Понад 60 тисяч гривень на реалізацію своїх ідей можуть отримати школярі та студенти Кіровоградщини. Усе завдяки проєкту «Апшифт», який реалізовують в області за підтримки дитячого фонду ЮНІСЕФ та громадської організації «Задзеркалля». Вихідними в Кропивницькому відбувся уже 5-й тренінговий табір, в рамках якого 10 команд з Олександрійської громади разом з наставниками розробили власні проєкти. Їх тематика – екологічне використання відходів, видимість на дорозі, сексуальна просвіта, популяризація української культури та інші. Програма «Апшифт» вона має першу мету – це освітня мета. Завдання програми – навчити, дати розуміння і дати практичні навички молодим людям, які віком від 14 до 21, до 24 років, як можна впливати на позитивні зміни в громади, ну, наприклад, за допомогою реалізації своїх проєктів. Наш виклик звучить так. Як ми можемо зробити так, щоб молодь зацікавилася сортуванням сміття, саме переробкою, сортуванням цим всім. І на «Апшифті» ми це все розвиваємо. Я дуже задоволена, і мої враження просто це вау, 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 вау. Мені дуже подобається, тому що тут дуже гарна атмосфера, тут всі драйвові, тут дуже гарні наші, так би мовити, куратори. Мені дуже тут комфортно.